Приветствую тебя на канале Трейлер ТВ. Только официальный урывок из фильма. Ты нещаслива, кохана? Так, невимовно. Твоя рука холодна, наче дохла рибина. Мій любий, це і є дохла рибина. Ми щось били! Він вижив? Він ідеально божевільний! Дякую, шановний! Який чудовий ранок! Розбуди дітей! Досить, я прокинулася. Тут так добренько і гарненько, що аж верне. Тут усе інакше. Пакслі, не випий усе. Цей джентльмен теж хоче. Успіхів тобі у школі, доцю. Нікого не слухайся. А, це дитяча в'язниця. Це хто така? Я Паркер. А я Венсдей. У тебе немає смартфона? А в тебе немає арбалета. Я думала, вони є в кожного. Венсдей! Класно стріляє! Я б залюбки показилася і шокувала свою маму. Ти маєш честь знати королеву в шоку. Опускай важіль, вдихни мою істоту життя! Жалися! Це капець, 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 заберіть її! Це мега-офігезно. Венсдей? Як ти смієш оскверняти наш дім? Паркер каже, вона підкреслює мою усмішку. У тебе нема усмішки? У мене є багато речей, про які ти не знаєш. Паркер! Хто тебе спотворив? Ніхто. Це мій новий лук. Ці Адамси цього разу зайшли занадто далеко. Та вони всі фріки! Ніхто не ображає моїх рідних, крім мене. Це моє місто! Паксі, запалюй. А тут не місто! Цей день перетворюється на вбивчо незабутній. У мене чудова новина. Пакслі зник. Венсдей, викопай свого братика. Негайно. Ви псуєте генетичний спадок. Підпишись на канал і став лайк. Приємного просмотру.